Є поїзд, якого немає в жодному розкладі. Немає квитків, немає зупинок, немає туалету. Він може спізнитися на кілька годин, а може не приїхати взагалі. Їдеш у вагоні з залізною рудою, лежиш на камінні, яке коле в спину, вдихаєш металевий пил. А вночі температура падає майже до нуля, бо ти ж у пустелі. Але люди ним їдуть і виходять на нього спеціально. Бо він везе людей з одного кінця світу в інший. І подекуди це один з небагатьох способів побачити Сахару так, як її не бачить більше ніхто. Поїзд Мавританії. Це один із найдовших, найважчих поїздів на землі. Усім привіт! Ви на каналі Лінойс. Лайк цьому відео поставити, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Мавританія – країна в Західній Африці, де майже 90% території – це пустеля Сахара. І десь у серці цієї пустелі знаходяться одні з найбільших залізорудних родовищ на континенті. Видобута залізна руда мусить якось дістатися до порту. І єдиний спосіб це зробити – залізниця. 704 кілометри одноколійного шляху від шахтарського містечка Зуерат до порту Нуадібу. І цим шляхом щодня їде цей поїзд. Більше 200 вагонів, 3-4 локомотиви і загальна довжина до 3 кілометрів. Це один із найдовших і найважчих поїздів у світі. Здатний перевезти 17 тисяч тонн залізної руди за один рейс. Цього вистачить, щоб збудувати 2 Ейфелеві вежі. І він так їде щодня із 1963 року. Пройти від початку до кінця цього поїзду пішки – це півгодини ходьби. Це вже не поїзд, це справжня залізна змія пустелі. Квитків на нього немає і немає надійного розкладу. Сказати точно, коли поїзд відправляється і коли прибуває – неможливо. Варто розраховувати на тривале чекання. Місцеві завжди кажуть, поїзд буде десь після обіду. Але це може означати і 4 години дня, і північ. Або взагалі завтра. Офіційно пасажирський вагон у ньому є, але більшість людей їде в товарних. А щоб сісти в якийсь із товарних вагонів, треба трохи схитрувати. Залізти не на станції, а трохи далі, щоб охорона не помітила. Одягти на голову тканину, як місцеві, щоб не виділятися, і чекати. Є 2 варіанти вагонів. Перший з великими шматками залізної руди, розміром з кулак. Там жорстко спати, зате менше пилу. Другий – це з чорним порошком. Там м'якше, але встаєш весь чорний із голови до ніг. І цей металевий пил потім іще довго виходить із легенів, що, очевидно, шкідливо. Поїзд їде зі швидкістю приблизно 60 км на годину з вантажем і трохи швидше, коли порожній. Весь маршрут туди-назад – це майже доба в дорозі. Без їжі, без води, якщо не взяв із собою. І без зупинок. Лише технічні зупинки і роз'їзди. Вдень температура може підніматися до 50 градусів. Вночі падати майже до нуля. Поїзд трясе і смикає так, що іноді здається, ось-ось він розвалиться. Зупиняється посеред пустелі без жодного пояснення, просто пропустити зустрічний. І ти сидиш у темряві, прислухаєшся і не знаєш, що буде далі. Траплялися випадки, коли люди падали з вагонів і залишалися самі посеред пустелі, а там немає нікого на сотні кілометрів навколо. Але є щось, що робить це все не просто терпимим, а навіть неймовірним. Коли вночі лежиш на залізній руді, дивишся вгору і бачиш зоряне небо без жодного міського світла. Мільярди зірок над безкрайньою пустелею. Це важко описати словами. Та люди, які це бачили, кажуть, що більше нічого подібного в житті ніколи не відчували. Туристи – це дуже мала частина пасажирів. Більшість – це місцеві жителі. Торговці, які везуть товари в селища посеред пустелі. І сім'ї, що переїздять. Люди, яким просто треба з одного кінця країни до іншого.
Для людей, які живуть у пустелі, ця залізниця практично єдине джерело вживання. Вода, пальне, їжа – усе доставляється нею. Іншої залізниці в Мавританії немає. Взагалі. Єдина в країні – це ось ця. І вона возить руду. А люди просто їдуть разом із рудою, бо більше нема як. Влада офіційно закриває на це очі, бо альтернативи справді поки що немає. І поки ти їдеш через пустелю, іноді тобі зустрічаються різні напівзанедбані селища. Сильні посухи 70-х і 80-х років змусили людей покинути ці місця, там гинув урожай, гинула худоба, і більшість переїхала до столиці. Населення Нуакшота з кількох тисяч виросло до 1,5 мільйона людей. Мавританія – одна з найбідніших країн світу. Більше половини населення живе за межею бідності. І є ще одна деталь, яка вражає більше за все інше. Вона не стосується поїзда, але все ж розкажу. У 1981 році Мавританія стала останньою країною у світі, яка офіційно скасувала рабство. Але кримінальна відповідальність за нього була введена лише у 2007 році. І навіть зараз, за оцінками глобального індексу рабства, близько 90 тисяч людей у Мавританії живуть в умовах сучасного рабства. Багато з них просто не знають, що можна жити інакше. Їх так виховали. Руда із цих гір їде в Китай, Німеччину, Канаду, будуються мости, хмарочоси, автомобілі, а люди, які живуть поруч із цими шахтами, досі возять воду на ослах і чекають поїзда без розкладу. У 25-26 роках цей поїзд раптово став вірусним у Тіктоці і на Ютубі. Подивимося, наскільки вірусним по кількості переглядів під цим відео. І це спричинило проблему. Туристи масово нелегально почали залазити у вагони, робити селфі на руді, ігноруючи правила. Через це влада почала обмежувати доступ і посилювати контроль. Бо надто багато людей ризикують життям заради хайпу. Та поки хтось знімає відео собі для соцмереж, для інших цей поїзд – єдиний спосіб дістатися додому. Залізний поїзд пустелі – це не просто екзотична пригода для туристів. Це артерія країни, без якої вона зупиниться. Якщо хочеш зрозуміти Африку по-справжньому, ось твоя точка входу. 700 кілометрів Сахари, залізна руда під спиною і зірки над головою. Якщо тобі сподобалося це відео, тепер вже з чистою совістю постав йому лайк, перевір підписку на канал і не забудь поділитися цим відео з друзями, можливо, їм теж буде цікаво. Запрошую до обговорення у коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео на каналі Ільїнойс.